у грудні. З нами на зв'язку Юрій Фомічев, міський голова міста Славутича. Добрий вам день, пане Юрію. Доброго дня. Пане Юрію, будемо говорити, давайте з вами про можливий локдаун. Ми чекаємо засідання Кабінету міністрів, очевидно, як, власне, і ви, і, зокрема, усі підприємці нашої країни. Ваше місто, не відзначалося, да, ось такими різкими заявами з приводу там невиконання, як, до прикладу, Львів, там місто-мільйонник і таке інше. Але розкажіть, як сприймають підприємці вашого конкретно міста ситуацію з новими жорсткими обмеженнями, які нас можуть чекати? Чи готовий бізнес до такого непростого періоду? І якими будуть рішення, зокрема, вас, як місцевого самоврядування в контексті допомоги для них? Дякую за запитання. Насправді і для нас малий бізнес дуже важливий. Це в першу чергу зайнятість, це забезпечення роботою людей, це надходження до міського бюджету в тому числі. І зрозуміло, що вони були точно на заході від карантину вихідного дня, а від очікуваного локдауну взагалі не знають, що тепер робити. Тому що те, що ми можемо як міська влада їм допомогти, знизити або взагалі скасувати орендну плату на комунальному майні, місцеві податки зупинити на цей період, хоча там теж є проблема з адмініструванням на рівні податкової, вони не знають, що тепер з нашими рішеннями робити, хоча це наші повноваження. І я тут погоджуюсь, що локдаун повинен бути адаптивним. Жодного сенсу немає точно карантину вихідного дня для маленьких містечок. Тому що тут немає такого великого руху людей в вихідні дні в торгівельні центри чи в заклади громадського харчування. Тому все повинно вирішуватись з урахуванням місцевої специфіки і того моніторингу, який ми проводимо. А ми також його проводимо, і тут я повинен погодитись, що останнім часом певна позитивна статистика з'явилась. Ми не робимо менше тестів, ми бачимо, що захворюваність трохи знизилась. І медична сфера з цим сьогодні справляється, і слава Богу. Я тут сторонник якраз адаптивного карантину або навіть адаптивного локдауну по кожному регіону, по кожному місту окремо. Ми не висловлювали своїх заперечень дуже гучно на всю країну, мабуть, ми більш такі слухняні, да, візьмемо в лапки, працювали з нашим малим бізнесом, переконували їх, що треба справді дочекатись завершення цього карантину вихідного дня, але майбутній локдаун, я не знаю, що він принесе економіці малих міст. Можливо, монопрофільним містам на кшталт Славутича або міст супутників атомних станцій трошки легше, бо там є великі державні підприємства, які наповнюють бюджет. Але навіть ми відчуваємо дуже суттєві втрати в економіці, хоча при цьому всьому розуміємо, що на першому місці повинен бути здоровий глузд. Якщо ми бачимо суттєве збільшення захворюваності і розуміємо, що треба обмежити навіть пересування по місту, це треба робити. Якщо ми бачимо, що ситуація контрольована, медицина з цим впорається, і ми можемо дозволити працювати малому бізнесу, забезпечувати цю зайнятість мінімально і сплачувати податки, це треба робити. Тому я за адаптивний карантин і за адаптивний локдаун. Пане Юрію, а от щодо карантину вихідного дня, от в уряді, в Мінекономіки, власне, підрахували, що втрати через карантин вихідного дня були не такими вже й великими. Пишуть, що 0,1% від валового внутрішнього продукту. І в огляді, власне, пишуть, що діяльність найбільше, власне, постраждали від цього, звісно ж, підприємства, але такої прям глобальної проблеми з фінансовою системою не було, глобально нічого не зачепило. Ви як бачите, як на місцях, чи дійсно таки суттєво вдарив карантин вихідного дня по кишені, так би мовити? Треба розуміти в структурі економіки держави, що таке малий бізнес, що таке взагалі підприємці, це зайнятість. В першу чергу це зайнятість, це не податкові надходження. Вони не є такими занадто суттєвими в структурі надходжень до бюджетів всіх рівнів. Але вони забезпечують робочими місцями людей, а ті, в свою чергу, через заробітну плату, через матеріальне заохочення свої домогосподарства. От на це треба звертати увагу. Тому що дуже просто підрахувати цифри, сказати, бачите, від податків ми втратили дуже мало. Та не основна мета податки від малого бізнесу. Малий бізнес – це, в першу чергу, зайнятість наших людей, їх робочі місця, і оце треба рахувати. Тому не погоджуюсь, що наслідки від карантину вихідного дня такі незначні для економіки країни. Тому що розглядати треба більш ширше, ніж просто цифри фінансові, ніж надходження в бюджети всіх рівнів. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, от конкретно по вашому місту, по Славутичу,
Кількість людей, які втратили роботу, ну, офіційно, можливо, зареєструвалися у центрах зайнятості. От після першого етапу локдауну, після першого карантину, коли ми всі пішли з березня місяця на карантинні обмеження, чи є такий приріст людей, які втратили роботу? Цей приріст, звичайно, є. Він незначний для маленького міста. І ще раз повторюю, у нас є певна монопрофільність. У нас велика кількість працездатного населення працює в Чорнобильській зоні, так, на Чорнобильській електростанції. Але цей приріст, безумовно, є, тому що малий бізнес скоротив свою чисельність найнятих працівників. І це в деяких напрямках до 50-70% від чисельності, яка була до всіх карантинних заходів, до всіх обмежень. В середньому я бачу це приріст по малому бізнесу щодо безробіття і реєстрації людей на рівні 25-30% по місту. Це суттєво для нас. Ще раз повторюю, для нас тут важлива самозайнятість. Не стільки податкові надходження, хоча вони теж скоротились дуже суттєво. І от монопрофільне місто, яке намагалось трансформувати економіку свою в багатовекторну, розвивала мале середнє підприємництво, тепер опинилось в ситуації, що, мабуть, це було з урахуванням локдауну і пандемії не зовсім доречно, треба було залишатись монопрофільними, тоді діти умовно більш захищені. Це, звичайно, беру в лапки, це така філософія абсолютно неправильна економіці. Є цей приріст щодо безробіття в Славутичі, як і всій Україні. Пане Юрію, а от ви коли комунікуєте з підприємцями, з бізнесом, чи бачите ви в їхніх очах зацікавленість тими 8 тисячами гривень, які обіцяє влада? Чи всі у вас масово кинулися оформляти таку допомогу і люди, які втратили роботу? Немає цієї масовості. Зрозуміло, що це така кістка, теж беру в лапки, яка точно не допоможе. І ми навесні мали теж пропозиції щодо певних компенсацій, але, наскільки мені відомо, що жодне підприємство так до кінця оформити в бюрократичній машині і не змогло ці компенсаційні речі для себе, тому що вони дуже непрості. Я боюсь, що ці 8 тисяч також отримують далеко не всі, хто міг на них розраховувати. Яка буде позиція щодо їх виплати, які будуть обмеження, ми ж все досконально не знаємо, як це буде на практиці відбуватися. На практиці це буде так відбуватися, що треба подати всю документацію до 15 грудня, часу зовсім нічого. Я про це й кажу. А цілий стос паперів треба назбирати, тому людям легше зараз витратити цей час на те, аби трохи підзаробити, поки функціонує підприємство до нового року, аніж там стояти в тих чергах і збирати документи. Давайте перейдемо з вами від теми бізнесу до теми медицини. Місто Славутич досить невелике. Хочеться розуміти, яка у вас стан заповнення ліжок станом на сьогодні, кількість хворих, чи справляєтесь поки з станом захворюваності? Наразі в нас хворіє трошки менше 300 осіб. І ще раз повторюю, ми бачимо позитивну динаміку щодо скорочення активних хворих. Ліжка в лікарні заповнені на 100%. Ми маємо 30 ліжок ковідних. До речі, вони практично всі забезпечені киснем. Ми одні з небагатьох, мабуть, в Україні, хто має таку забезпеченість киснем. А як це вам вдалося? Знову ж, це все на плечі міської влади, місцевих платників податків. Ми закупили обладнання відповідне, і ШВЛ, і трошки реконструювали свою систему подачі кисню, закупили кисневі концентратори, розуміючи, що це, мабуть, є те первинне, що ми повинні зробити тут на місці. А далі вже лікарі, їх захист, засоби захисту індивідуального лікарів, їх заохочення в тому числі. Саме таким чином працюємо і розуміємо, що краще нас цього все одно ніхто не зробив, хто б що не обіцяв. Місцева влада відповідає за людей, які живуть тут і хворіють тут. І хворіють тут, і навпаки, я вважаю, наш крок був абсолютно правильний, коли ми все-таки наполегливо витребували, щоб Славутицька лікарня приймала ковідних, а не возити наших людей в інші міста, в інші лікарні. І це більш комфортно, і це дає нам надію на більш якісне лікування. Ти правильно ви кажете, пане Юрію, що, власне, не можна знімати відповідальності з місцевого самоврядування, тим паче в умовах децентралізації, тому що вибори – це ваш, люди – це ваші, вам за них відповідати, але все-таки хочеться все одно розуміти, якою є сьогодні комунікація між центром і місцями, от між Кабінетом міністрів і Славутичем конкретно. Чи маєте ви можливість будь-яке питання, яке складне, чи яке потребує якогось узгодження, вирішити там, я не знаю, чи в телефонному порядку, чи якось приїхати і зустрітися з прем'єром, чи з будь-яким з міністрів. Чи є оцей ланцюг комунікації сьогодні?
Ну, для Славутича трошки простіше, ми все-таки місто знакове, і комунікації міський голова може нагодити в будь-ким цій країні. Але зрозуміло, що проблем у всіх вистачає, і, як ви кажете, там в черзі за 8 тисячами стояти, так само ми стоїмо в черзі за вирішенням питання з центральною владою, в кожного свої проблеми. Ми розуміємо десь ту ситуацію економічну, яка є сьогодні в країні, наскільки державний бюджет може забезпечити певні видатки, але не можна перекладати все на плечі місцевого самоврядування, починаючи з охорони здоров'я. Я погоджуюся, що це наші люди, ми повинні їх рятувати. І завершуючи виплатою пільг, які ми не встановлювали. Тобто тут є ще і такі аспекти, не лише охорона здоров'я, є забезпечення людей, які заслуговують на те, і в них є державні гарантії, але все це перекладено на наші плечі. Тому от більше діалог відбувається саме в цьому напрямку. Шановні, зніміть з нас, будь ласка, зобов'язання, ті, які не наші. З медициною ми готові допомагати підставити плече. І в мене є такий вислів, його часто декларують. Місцеве самоврядування і держава не є вороги. Ми повинні бути партнерами, допомагати один одному. І тоді все буде добре. Сьогодні важко, тому що кожному важко окремо, а відповідно важко і всім разом. Але нам треба триматися. Я дякую дуже вам за те, що доєдналися, пане Юрію, до нашої розмови, до нашого етеру. Здоров'я принагідно бажаємо. Юрій Фомічев, міський голова Славутича.